Ось і минає вже 207-ма річниця від дня народження великого українського поета, живописця, пророка Тараса Григоровича Шевченка. Його по праву називають пророком української історії, бо кожна його поезія перегукується із сьогоденням. Шевченкові вдалося зламати стереотип та дати початок процесам відродження української національної свідомості, котрі досягли своєї найбільшої вершини аж у 20-21 століттях. Творчість Шевченка змусила світ не лише почути красу української народної пісні, але й прийнятись повагою до справжнього українського літературного слова та жанру. Адже довгі роки українців не сприймали як самодостатню націю з власною багатою мовою та історією. Ну, щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється. Ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями годуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло них, притихло все, тільки дівчата, соловейко не затих. Згадки про дитинство чи минулі роки змушує нас відчути наймиліші серцю почуття. Та таке почуття, як кохання, по-особливому надзвичайне. Почуття, яке підносить душу до неба і з легкістю може розбити серце. Кохання, яке спонукає до життя і через яке можна померти. Через кохання звичайної людини розкривається її душа.
а через кохання митця, генія, пізнається атмосфера його часу та таємниця його творчості. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце неє, кругом ніби лине, одна-одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови пеленяють, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а мені запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить. Ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, мати не спитає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за старого, багатого нещишком єднала. «Іди, доню, – каже мати, – не вій панувати, він багатий, одинокий, будеш панувати?» «Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть, легше мені в труні лежать, ніж його побачить». Не слухала стара мати, робила, що знала, все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла ночі до ворожки, щоб ворожити, чи довго їй на сім світі без милого жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи мені, де милий, край світа полину? Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б же я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко, мені важко, там старий жде старостами. Скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дивувала, та я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар достала з полиці. Ось на тобі всього дива. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні. Ні, вже не вернуся. Пішла, вмилась, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилась і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу, пала, пала, встала.
співала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости, струнка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи я діжду, чи не діжду пари. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Музика.
її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Не бурак, як голову з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі овдівеньки, сидять собі, розмовляють. Причистої дожидають. Дождалася, з Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб шаблі, мечі гострили та збирались на веселя, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. В дорогу, у похід, славні компанійці, то схід сонечка рушала. Випроведжала вдова свого сина, ту єдиною дитину. Випроведжала сестра свого брата, а сірому сиротина. Випроведжала, коня напувала, до криниці і зірниці виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю, і три самопали. Випроведжала три поля, три милі. Прощалася при долині. Дарувала шито шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустину, хустиночко, мережа нашита, тільки й слава козацької сідалечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях бити дивилася, квічалася, прибиралася, щодень Божий сподівалася, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мине літо, мине й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацькою збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька я кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сідалечко хустиною вкрите. Thank you.
історії світової культури особистості, чия велич визначається не тільки їх літературною спадщиною, але й всією сукупністю їхньої людської, творчої та громадянської діяльності, самою символічністю їхнього буття, яке прориває грані епох і завойовує безсмертя. Поет бере в своє серце біль і страждання всіх людей. Це й робить його серце та його самого великим. Немов у розпеченому горні, він переплавляє людські муки і біль на волю до боротьби з неправдою, гартує ту волю, мужність з вірою та вкладає несхибну зброю в руки людей. І світає, і смеркає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуті велелюднім, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягає в тяжкі ярма, орить лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юридивих. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає іншого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра? Добра святого? Волі братерства братнього? Знайшли? Несли з чужого поля та й в Україну принесли. Великих слав велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужії. Притеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді остався б сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати не ридала б, не чути б у Бога вашої хули. Дякую!
зелені брості, небі хмари бязиві, біля пам'ятника гості на горі Тарасові. А гостей вже так багато цій порі веснові. Всенародне світле свято у сім'ї вольній новій. Не Дніпра рокочуть хвилі, сплески океанові, то співають на могилі заповіт у Каневі. То не грім хмарину вразив з блисками грозовими. Заповіт гримить Тарасів всього світу мовами. Росіянин, как бушує старий Дніпр під кручей. Білорус, как била чутна, як гриміць гримуче. А високий італієць тягне басовито. Кесі Ода, Іль Муджіто, Дельфі Месті Тіто. А болгарин з чистим серцем слов'янина брата. Даси вижда, даси чува, как реве реката. Гей, індійцю із Калькутти, їхав так далеко ти, і твоєї мови чути, переливні клекоти. Слухайсь, друже, із Тулузи, у слова пророка ти. Ще й звучать слова француза, переливні рокоти. В морі музики, повінця, щемні підголоски там. Тануть в серці українця невимовним лоскотом. Бо зринає в тім хоралі сиротяне вкутане, і кобзар на кос аралі, муштра і шпіцрутине. Наче грім хмарину вразив з блисками грозовими. Заповіт гримить Тарасів всього світу мовами. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою, злою, кров'ю, волю окропіте. Yes.
знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця, ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ! Та що ж, не дивно. Покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептики в юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст абстракції, модерній. В істерії конає в корчах витончений зміст і сам на себе споглядає збоку. Чи є в його агонії краса? Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав. Я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду, мало хвилювався, як я при цьому збоку виглядав. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей 20-й невгамовний вік. За вихри безліч, тиші ані трохи, а струсам різним втрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, звитяжний пошук зводиться в закон, коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту. І невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не криками, не белькотом надій, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її Пан Бог, ще не було епохи для поетів. Але були поети для епох –